Розпочинаємо інформаційний день на Суспільному Волині. В студії Ірина Сватула. Доброго ранку. Напередодні ввечері на центральному ринку Луцька зібралося близько 300 людей, розповів Суспільному голова правління громадської організації Асоціації захисту прав малого та середнього бізнесу «Бізнес Волинь» Ігор Дильов. Він каже, що підприємці чергуватимуть тут цілодобово, бо не погоджуються з рішенням депутатів міської ради, які ухвалили проєкт рішення щодо демонтажу частини ринку на вулиці Глушець-1. Розкажи, що... Звернення підприємців повідомили, що добровільно вони не залишать своїх робочих місць. Тому що, по-перше, в них є діючі договори оренди з комунальним підприємством КП «Луцькі ринки». По-друге, договір був до червня місяця і належним чином поки що не розірваний. Ігор Дильов розповів, що звертатимуться до суду, аби оскаржити це рішення. Вздовж торгових точок підприємці ринку поставили автомобілі, кажуть, що так захищають своє майно. Стоїмо ми тут після закінчення робочого дня, власне, ми додому і не їздили. А як наступної ночі? Теж будете тут стояти чи ні? Звичайно, так, будемо. А в день торгівля буде продовжуватись? Ні, завтра вихідний на ринку. А вже от у вівторок? Ну, будемо бачити по ситуації. Було в засобах інформації, що вони будуть проводити з 3 лютого демонтаж. Тобто, ну, нас ніхто не попередив. Особисто мене, ніхто, так само, я думаю, що підприємці. Ми також хочемо, щоб тут було гарно. Можливо, би підприємці, якби їм предоставили інше місце, наприклад, військову частину на Володимирській, або місце на набережні між двома мостами біля самого стиру, то вони б туди перейшли з задоволенням. Нагадаємо, 29 січня на сесійному засіданні депутати Луцької міської ради вирішили припинити дозвіл на користування земельною ділянкою на вулиці Глушець-1 комунальному підприємству «Луцькі ринки». З ними підприємці укладали договори про свою діяльність. Згідно з рішенням міськради, договори мали розірвати до 2 лютого, демонтовувати ядки розпочати з 3 лютого. 31 січня відбулася зустріч керівників міськради з ініціативною групою підприємців ринку, які вимагали ветувати рішення депутатів. Ми бачимо на території, де зараз центральний ринок, ми бачимо там гарну рекреаційну зону, яка покаже конкурс. А людей не бачимо. І людей бачимо, які там будуть відпочивати, які там будуть ходити, які там працювати будуть. Люди для, розумієте? Нас багато. У нас закривались підприємства в Луцьку, були підприємства в центрі міста, закривались ці підприємства, зараз там будуються будинки. Люди прийшли працювати в інше місце, і ви будете працювати на новому ринку. Мої колеги продовжують стежити за розвитком подій. Детальніше у наступних випусках новин. Власноруч виготовлені картини із кави подарували учні школи села Радомишлі Луцького району хлопцями з синдромом Дауна, які працюють у Луцькій кав'ярні. Вчителька турового навчання Ольга Шабала каже, коли діти запропонували зробити сюрприз юнакам, які варять каву, одразу підтримала їх ініціативу. Школярі приїхали до Луцька і завітали у кав'ярню. Більше в відео. На цих кадрах учні 9 класу школи села Радомишль Луцького району виготовляють подарунки. Невеличкий вітряк, декорований зернами кави, картини і корзинку із паперовими серцями. На своїх сердечках, хлопці, ви записуєте саме сокровенне, що ви хочете побажати працівникам кав'ярні. Що ви бажаєте хлопцям, їхнім батькам? Здійснення мрій, здоров'я. Чудово. Ще сили, прекрасно. Наш клас, він згуртувався під час самого процесу. Катерина Походзей із подругою доробляють картину. Кавовими зернами викладають квіти, приклеюють їх на мішковину. У мене з моєю подругою Іриною виникло бажання подарувати хлопцям квіти. І ми вирішили ці квіти зробити із кави. На цих кадрах – Луцька кав'ярня, де працюють офіціанти із синдромом Дауна. У ній для учнів Радомишльської школи лучанин Богдан Кравчук зробив презентацію про історію Луцька. Розповів про князя Вітовта, з'їзд європейських монархів і Луцький замок. Хлопець – єдиний в Україні дипломований історик із синдромом Дауна. Замок має 3 верхи – ізну, старову і владичу.
Богдан знаннями вразив, каже школярка Вікторія Семенюк. Історію знає повністю. Ну, наприклад, я таки не знаю, як він. Він це дуже добре розказує, все дуже добре знає. Хлопці із синдромом Дауна, які працюють у цій кав'ярні, Валентин Новосад і Андрій Мельник. Щоб вони могли працювати, їхні батьки придбали заклад. Валентин навчається на майстра ресторанного бізнесу, розповідає про свої обов'язки. Кажу, масного, кажу дякую, виносить, питав рожку, щоку, рожку, миску. Мама одного із працівників, Лариса Новосад, каже, це єдина кав'ярня в Україні, де працюють люди із синдромом Дауна. Заклад відкрили менше місяця тому. На сьогодні ми просто задоволені, ми бачимо, що хлопці ловлять, ну, настільки вони отримують задоволення від своєї роботи, настільки те, що їхня робота комусь потрібна, ну, в них очі світяться. І від цього нам, мамам, це дійсно настільки, це наш стимул працювати далі. Школяр Георгій Малецький – один із тих, хто ініціював візит учнів у кав'ярню. Вони не відрізняються від інших людей, вони такі, як всі, як ми. І що це, на мою думку, я ще ніколи не бачив цієї кав'ярні. Хочу, щоб побачив весь світ. А ця кав'ярня – це великий крок вперед. Жителі міста Луцька, вони, приходячи сюди, бачать, що ці сонячні дітки, вони приймають участь і каву готують, і подають, і все. А при можливості, звісно, будемо старатися за Богдана залучати до роботи в цій кав'ярні. Подарунки на кавову тематику діти вручили хлопцям, які працюють у кав'ярні. А я хочу вручити вам букет таких квітів, щоб ви завжди дивились на цю картину і вам було весело. Також ми виготовили сердечка з побажаннями, і ми бажаємо вам в першу чергу здоров'я, любові, вічливих клієнтів. Дякую, Боже, це так гарно з вашої сторони. Просто посидіти, розпитати, як справиться, і є така підтримка наша. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. І це вся інформація випуску. Наступні новини дивіться за півгодини. Побачимося.